Бійці Національної гвардії співпрацюють з художниками. Ті малюють і виставляють на аукціони свої роботи. Всі зібрані кошти передають солдатам-резервістам Нацгвардії. Вони вже закуповують необхідне обладнання – бронежилети, каски, форму. Все за собівартістю, без спекулянтів та націнки. Зараз батальйонам Національної гвардії на передовій в АТО потрібні тепловізори. Більше знає Віталій Захаров. Самі воюють, ще й побратимам допомагають. Перед тим, як розповісти журналістам про свої два волонтерських проекти, бійці Національної гвардії згадують страхіття війни. Фермер місцевий підвозив нам продукти. Він певний час нам їх підвозив. Потім нам місцеві жителі доповіли, що його просто-напросто вивели з його будинку і вбили. Причому перед тим цю родину вишукували, щоб бачили. Тож проти ворога необхідне якісне озброєння, якого вкрай не вистачає. На допомогу бійцям на передовій приходять художники, які проводять благодійні аукціони. Вже відбулося два – у Трускавці на Львівщині та у самому Львові. Виставляли 70 робіт, продано понад 30. На цьому митці не зупиняються. І детальну інформацію про майбутні аукціони повідомляють у соціальних мережах. Найближчий аукціон – це буде у Львові, наступний 4-5 вересня. Ось і готуємось на Мадрид. А за зібрані на перших аукціонах 100 тисяч відповідають самі бійці. Продовженням мистецького проєкту є їхня робота – з пошуку спорядження за найнижчими цінами, аби витіснити спекулянтів. Оскільки гвардійці мешкають на Львівщині, намагаються привозити засоби захисту із Польщі. За гроші з аукціонів вояки в тилу купили та передали на передову 10 бронежилетів, а ще до 60 перепродали за собівартістю сільрадам та охочим допомогти солдатам. Також нині чекають на якісні каски, а ще бракує тепловізорів, які коштують щонайменше по 30 тисяч гривень. На кожен блокпост потрібно 4 тепловізори для того, щоб повноцінно виконувати свої задачі. Отже, загалом скільки вам сьогодні потрібно? Ну, мінімум це від 12, максимум це 40. Тож бійцям потрібна підтримка у пошуку дешевого, але добротного спорядження, а також доброчинців, які зможуть викупити військові комплекти. Віталій Захаров, Олексій Євченко, Факти ICTV.